У Швеції створили браслет для термінових викликів в разі небезпеки. Пристрій може стати в пригоді самотнім хворим людям або тим, хто потрапив у небезпеку. Незвичний безпековий браслет вигадала молода дизайнерка зі Швеції Ханне Пельсон. Пристрій містить монтований мобільний телефон та систему GPS і не потребує базової станції для під'єднання до мережі. Користувач може внести до програми браслета до 7 телефонних номерів для виклику. Дизайнерка каже, активувати пристрій дуже легко. Слід лише натиснути на браслет. Я назвала це панічним захватом. Тоді на ньому засвічуються червоні вогники. Це означає, що пішов виклик за телефонними номерами, які були запрограмовані на браслеті користувачем. Коли хтось відповідає на виклик, червоний вогник змінюється на зелений. Тоді ви знаєте, що допомога вже в дорозі. За словами винахідниці, техніка панічного захвату унеможливлює помилкову активацію браслета, на відміну від інших безпекових пристроїв, які мають лише одну кнопку і можуть спричинити чимало хибних викликів. Водночас з викликом телефонних номерів до них надходить СМС з місцем знаходження користувача. Також автоматично вмикається вмонтований механізм для спілкування. Людина на тому боці може чути все, що діється довкола браслета, і ви можете розмовляти з нею через вмонтований у браслет мікрофон. Дизайнерка каже, її винахід може стати у пригоді будь-кому, як от людям літнього віку, які мешкають самі, чи тим, хто працює у надзвичайних умовах, або для контролю над дитиною у школі чи дитячому садку. Дівчина каже, безпековим браслетом вже зацікавились у кількох електронних компаніях та медичних установах. Шведка сподівається, що її винахід з'явиться на полицях вже наступного року. Катерина Кравець, новини телеканал Інтер.